Зі слів медиків, дівчинка 2016 року народження перебувала на стаціонарному лікуванні у дитячому відділенні Рахівської РЛ у період з 29 січня до 2 лютого. Вона в нас знаходилася на стаціонарному лікуванні, куди вона була госпіталізована зі скаргами на кашель і на утруднене дихання. Вона поступила самозверненням, звернулася прямо на приймальне відділення, я їх там оглянула, госпіталізувала. Вона лікувалася внутрівенними ін'єкціями, знімався бронхоспазм, було явище бронхоспазму, вона отримувала внутрівенні ін'єкції, вона отримувала небулайзерну терапію, інгаляторну терапію і була виписана 2 числа. За словами лікаря, життю дитини нічого не загрожувало. Їй виписали препарати із вмістом заліза, оскільки в неї був низький рівень гемоглобіну в крові. Проте через 10 днів дівчинка померла. Очевидно, їй тільки гіршало і стан ускладнювався, а коли ситуація взагалі загострилася, мати все ж таки вирішила звернутися за допомогою до медиків. Однак довести дитину до лікарні не встигла. Її смерть зафіксували вже в дорозі. Вчора мені подзвонили, що швидка везе дитину важку, я побігла в реанімацію, де вже було в швидкій констатована смерть. І як виявилося, що це є та дитина, яку я бачила 29 числа. Уже на розтині, я пішла на розтин, вже була констатована пневмонія, запалення легень. Лікарі не характеризують сім'ю як неблагополучну. Дітей багато, проте батьки про них дбають. Дитина з багатодітної сім'ї, це 7 дитина в сім'ї, у мами є ще маленька 8 дитина, і вони дійсно проживають у віддаленому населеному пункті. Це є амбулаторія села Луги, а присілок Усть-Говерла. Швидше за все, віддаленість проживання зіграла свою негативну роль у цій ситуації. Проте всі крапки над і розставить слідство. Поліції кажуть, що за фактом смерті дитини відкрито кримінальне провадження.